червня 2013 року пішли перші матеріали під псевдом Томаєвольський. Ну, я, напевно, десь так коло сотні разів відмовлявся сказати, хто це є, бо постійно питалися, а хто ж це ти пише, як бачиш? Можу сказати, що вона в цілому, десь так, ну, стогади були, і, напевно, дві треті вказували на Мирона. А ще, крім того, лунало, ну, може, два-три прізвища, не більше. Тобто, що, якби це показує, якби не широке коло тих, хто міг замаскуватися під цим псевдом. Але пройшло два роки, і вже книжка виходить під фактичне прізвище. Власне, питання перше. Я задам кілька питань, а потім тоді вже ви будете задавати. Перше питання звучить, чого, власне, Томаєвольський? Просто все дуже. Це мій прадід. Тобто я, ну знаєте, я в середовищі музичному почуся тим, що всім не знаю. І то виглядало, мені здавалося, трошки так, знаєте, писати музичну критику, працюючи самому в цій сфері, і одразу скажуть, що, ну, знаєте, звернення порахунків, в такому плані. Хоча, ну, тому я взяв це псевдо. Я не бачив в тому нічого такого злого. Так що, поясно таке. Я відразу поправлю. Я народився не в Самарі, я народився в Турції. В Турції, в горах. Войкує. Так що я горжуся тим навіть в інтерв'ю всяких. Вчився в Самарі? Вчився, так. Да. Батьки приїхали з двох років вже в Самарі. Але народився там, власне, і я запах ніколи цього не приховую. Навпаки, мрію, щоб це місто стало, містечко стало курортним центром і культурним. Бойко такі Расовий Бойко. Абсолютно. Ні, я не половину. Це по батькові я Расовий Бойко, по мамі Хмельниччина. Сумішка така вийшла. Дідо Хмельницький Куркуль був і так далі, ну, Манчестер. Таке. Так що з іменем зрозуміло. А чому ти, ще два чому, може, відразу. Перше, чому це, чому ти взявся писати? Друге, чому Збруч? Ну, Збруч тому, що Збруч, я захоплений від цієї інтернет-газети. І Тетяна Нагорна, Борис Друль, надзвичайно цікаві люди, особистості. Від вас був імпульс, від вас була ініціатива, я б ніколи цього не почав робити. Власне, тут я сподівався почути, тепер можна робити, чому не записати. Так, власне. Справа в тому, що до писання в мене, напевно, якийсь хист був, тому що десь так в третьому класі в школі я вчився. В Самборі, на якому зараз мене вчити, я то запам'ятав на ціле життя, сказали, що з нього, напевно, буде письменник. Ну, письменника з мене навічно, слава Богу. Але це вже четверта моя книжка. Ну, три попередні то була поезія. Якщо називати поезію можна, я не претендую знову ж таки на щось таке, але. Чому? Ну, це питання вже серйозніше. Справа в тому, що я працюю в сфері музики академічної. І мені дуже залежить на тому, щоб люди слухали симфонію, оперу. І не музиканти, а власне. Весь прошарок, ну принаймні середній клас, якщо він у нас є. Він все таки є. Інша справа, що він бідний, що зараз така ситуація, але він є. І для того, щоб цей середній клас слухав музику, інженер, вчитель, бізнесмен, треба, щоб ця музика була в якості, кваліфет її. Це одне. І друге, щоб люди розуміли це, не боялися цього, щоб слово симфонія не було страшилкою якоюсь, чи опера. А так воно є. І поїздивши по Європі, подиригувавши, каже, зала Європи, Українська філармонія, Мюнхен, там, Цюрі, Ангалі і так далі, побачивши німців, австріяків, швейцарців, я зрозумів, вони стояли стоячи, аплодували, мені тут вже в цьому залі показували без відео з Берліна там. Розумієте? Не святі, як то, горшки, ліліплять, розумієте? У мене була, що увертюра «Ля Форса де Дестіно» «Сила долі» в Верді і в Берліні, у мене не відео записано. Всередині увертюри публіка в класі хлопає. Німці. Я своїм агентом казав, дивися, твої німці культурні. Тобто люди всюди однакові. Треба як подати і що подати. Тобто, ходилося про те, що цей товар, який ми робимо в філармонії, один оркестр симфонічний, другий, камерний, опера, має бути високої якості. І місто Львів, культурна, скажімо, столиця України, я це все-таки переконаний тому, повинно мати якість. І от що заважає, що цієї якості немає, це вже інша справа.
І от класна музична критика, справжня музична критика, вона повинна сприяти до цього. Вона повинна бути містком до широких кола громадян, щоб музику цю любили, розуміли. Ну, слово «розуміли» дуже погане, тому що я не розумію класики, я тікаю. Я люблю рок, для мене я виростав на Юрай Хіпті Парпл, я Jesus Christ Superstar Webera, на пам'ять співав і на гітарі грав. Вже наскільки я не... Так, можу зараз заспіти парварі. От, розумієте, але... І от, щоб ця музика стала складовою якості життя, а це в цивілізованому суспільстві повинно бути в Європі, в Західній, воно є. Тобто слухання музики академічної, інструментальної, оперної – це складова цієї якості життя. Їсти, де що я їм, де я живу, де я сплю, на чому я їжджу, як я відпочиваю – це якість життя складові. Не тільки що я їм. І от слухання цієї, я би дуже хотів, щоб в Україні ця традиція встановилася. Тенденції до початку цього вже є. Але, власне, треба зробити так, щоб люди ходили в філармонію, в оперу. А щоб вони ходили, їм треба давати хороший продукт. А щоб це був хороший продукт, мусить бути хороше виконання. А щоб було хороше виконання, треба подолати, знаєте, що дуже круте слово, банальне зараз, корупцію. Співає той, хто дійсно може співати. Грає той, хто дійсно може грати. Диригує той, хто дійсно може, повинен диригувати. От. У нас з цим зараз великі проблеми. Проблеми взагалі в державі, але тут також проблеми є. І тоді, коли людина приходить в концертний зал і 45 хвилин слухає, це вже синишки цієї, симфонію, скажімо, Бетховена. Ну і вона культурна людина, вона, знаєте, ну якось незручно казати, що я цього не розумію, мені це не подобається, вона вдає, що їй все окей. А там така тягомотіна, що невідомо що. Вона чемно плескає в долоні в кінці, виходить з залу і більше не хоче йти в філармонію. От мені залежить, щоб вона хотіла ще раз. І для мене найбільша була сатисфакція в житті, одна з найбільших, напевно. Не там медаль з рук президента, кучмами, з ним та з ним, чи там якісь ще там регалія. А коли до мене інженер 43-річний підійшов колега, який перший раз почув симфонічні руки, Шуберта симфонія. Каже, старий, ми знову випало 50 грам, каже, як я шкодую, що я стільки прожив, що я не слухав музики дотепер. Не слухав, я не справдився. Оце для мене було бальзам. Алло. Розумієте? Тому що оце повинно бути. І писати музичну критику справжню – це дуже важливо. І тут я скажу так, що практично музична критика, вона є. Але я так проаналізував, яка у нас є. З одного боку, це є статті в газетах таких, звичайно, ну, «Замок», «Експрес», «Київський теж день», «Дзеркало». От, де спочатку відколи Україна з'явилася, ну, за совєтів то взагалі було, є стандартні, такі традиційно позитивні статті, які практично констатують факт. Такого-то числа філармонії, відбувся такий-то концерт. Виступав Іван, виступала Аля. Народний, заслужений, заграли це. Все було дуже гарно, ну і там кілька слів, закінчили. Тобто, просто фіксація події з одного боку. Другий тип статей є друга крайність. Тобто статті ні про що це є. Друга крайність – це є статті музикознавчі. Академіків, професорів, докторів наук, музикознавців. Я їх дуже люблю, поважаю, я з ними знайомі всі. Але це статті, які друкуються в спецвиданнях, журнали спеціальні, які практично ніхто не читає, скажімо собі, правду. Ну, 1% з 100. Ці статті, вони там про енергетичні модуляції, про поліфонію, ракохідний хід в розробці. Ви навіть не знаєте, про що ти мовити. І вам це не треба знати, це шкідливо. Я перебільшу своє 1%, правильно. Розумієте? Тобто, музична критика не є самоціль, це є засіб, щоб людей привести в концертний зал і щоб вони полюбили цю музику, помогти їм зрозуміти, розкомплексувати, що я не розумію не тому, що я не розумію, а що мені погано подаються. Тому що кожна нормальна психічна людина, інтелектуальна, ну більше-менше, вона полюбиться. Тому що музика – це є субстанція, яка викликає якийсь емоційний стан людини, який приносить їй задоволення.
Значить, це друга категорія статей. Той журнал «Музика» не знає, чи він ще існує, чи він не існує, чи існує, ага, ну добре, хай існує. От. Розумієте? Третя, так би мовити, ну, тип статей – це статті на замовлення, позитивні, негативні, переважно позитивні. На якийсь завліт з театру чи з філармонії запрошує журналіста, допустимо, це я знаю. Я давно працюю в театрі і в філармонії. І пишу статтю, що такого-то числа, там-то відбулося це. Як все гарно, як все чудово, слава Україні, героям слава. У нашому царстві все окей. Ну там не окей. І дуже рідко з'являються статті на замовлення негативні. Ну я на своїй шкірі кілька разів зробила своє життя, пережив це, де були просто на замовлення статті. Ну це було дуже болісно, це дуже вражає. Коли хтось замовляє статтю і тебе так розмазують. От. Ну, кожен раз, що зі мною це було, скажімо, це був дуже такий життєвий досвід, жорстокий, бо ціле місто читає, чи ціла Україна читає. Я поставив Аїду, коли був головним диригентом, яка потім їздила всю Італію, 25 вистав, два рази нас запрошували. А перед тим дуже великий журналіст львівський, не музикант, лауреат того якогось гусячого пера чи золотого пера, написав на замовлення статтю. Ну він до того написав, що він назвав починаючу співачку, яка ніяка була, просто виручала виставу, порівняв з Марією Калас із Костянтиною Коширницькою. Ну він, ясно, підкреслив всю свою писанину, але це було неприємно. Тобто такі статті є. Потім такі статті ще були, я не буду називати, я не буду це згадувати. Ну вони з'являються і вмирають. От. Це ще один тип. А от написати статтю музикознавчу для широкого кола, але не примітивно, не спрощено, щоб люди прочитали доступною мовою і зрозуміли, і повірили, і захотіли піти в філармонію чи в театр. Це не так просто. Я не маю претензій до теоретиків музикознавців, з одного боку. Я не маю претензій до журналістів. Коли за це взявся, я зрозумів, що це ха-ха-ха, добре, хлопець. Це ж треба багато було знати. Розумієте, з одного боку, треба дуже глибоко знати матеріал, музику. Не просто там побігати, прийняти сонати на фортепіано на цьому рівні, а знати музику, партитуру знати, глибину всю, все-все-все знати. З другого боку, можна це все знати, а не вміти писати. І тому от в мене така з'явилася ідея. Я би від сьогоднішнього дня на ІТФ, історико-теоретичний факультет в Академії музичній, от при вступних іспитах, я б обов'язково ставив умову писати твір. Твори пишуть, але не просто твір. Тобто це має бути якийсь есей, новела. Тобто людина за 2 години дається тема, і вона мусить написати на цю тему. Тобто чи в неї є дар, власне, писати. Коротко, конкретно. Так, розумієте, і скомпоновано вміти виразити свою думку. Я розумію, що вона поступає в консерваторію, у неї вже училище, буде старічка, вона вже переграла добре темперований клавір Баха, чи там Капріса Паганіні на скрипці, чи там щось, розумієте? Але, тобто, бо от тих теоретиків ви випускають море, не гнівитися, колеги, розумієте? І вони тоді, розумієте, це повинно бути, це основний їхній хліб повинен бути. Бо журналісти, які закінчують університет, музики не знають, вміють писати, окей. Консерваторія закінчує консерваторію, не вміють писати, музику знають. Хоча це ще відносно, чи знають музику, чи не знають. Проте я знаю, скажімо, диригент музику – це є щось інше. Розумієте? І, власне, я, коли я взявся за цю справу, я це зрозумів, і в мене немає претензій, але хтось це повинен робити. Я старався писати ці статті, власне, доступно, але в той же час досить так скрупульозно, глибоко. І тут нічого немає примудрого в тому. От. І мене дратує, коли я чую від якогось дилетанта такої сірості про елітарність академічної музики, опери. Знаєте, це говорять переважно ті люди, які взагалі далекі від того. Це є спекуляція, просто спекуляція, щоб ви знали. Це була одна з причин, чому я почав писати. Ну, інша причина, чому. Знаєте, хтось сказав, недавно прочитав, що коли людина займається творчістю, то вона живе. А
поки вона не займається творчістю, вона просто не людина, вона існує. Творчість не обов'язково на скрипці грати, чи диригувати, чи картини малювати. Це можна табуретку зробити, от класно, стілець такий зробити, це творчість. Можна поганий зробити. Гарну супу зварити, це творчість. Це розумієте? От людина, і коли в людини є оця потреба творчості, нікуди від того не втече. Тут не справи зовсім не в грошах. Можна мати мільйони. І можна тоді сколотися, спитися і кінець. Ох, багато. От. І коли в тебе оця енергія якась є, напевно, у нас десь в мене є. І тебе пре, розумієте? Справа в тому, що останні років 10-15 я практично як диригент у Львові. Там окремо інші більше місця. Ну, не задіяно. Ну, то, що я роблю театр, це смішно. Це є так 10% від того, що я поміг робити. Пардон, за 15 років я поставив одну чарівну флейту, гармонію сверху, проєкт, який зараз подав на Шевченківську премію, який вже 3 роки не йде. І більше нічого. Тобто, робити нема що, а хочеться. Ну, я їжджу десь там, диригую, а тут нікому нічого не треба. Філармонія років 5 мені не диригую. Та сама причина, не тому, що я не хочу. А тому, що тут є також корупція тут, корупція там. Диригують інші, ну свої це діла. Я зараз не нарікаю, не думаю, що я тут когось хочу цей. Але і тоді ця, тоді з'являється, от, знаєте, якась така, це не що комусь доказати, а от в тебе є потреба виплеску цієї енергії в чомусь. От, напевно, вона вийшла в цьому. Попередні мої книжки це була поезія, три книжки було там, значить. Ну, це було знову ж таки. Третє, значить, завжди потрібен якийсь імпульс. Це не буває просто так, що сів і пишеш, бо мусиш. Мені за це, я слово не живу, це не є мій факт. От, зараз приїхав з гастролей, десь там, знаєте. Я перестав це писати практично зараз, ви знаєте. На жаль, я обіцяю, що може почну знову, мене трафило вже. Добре, окей. Розумієте, повинен завжди бути імпульс. Імпульс, він завжди є. От я хочу зробити якийсь проєкт. Зробив я гармонію сфер. Лисика, живопис, музика, живопис світу. Я написав поезію до того. От кожної частини зробив сценарій, зробив. Ти живеш там. Ти якийсь час просто в тому живеш. Ти місяць, півроку, ти просто в тому є. Тут можеш їсти тільки один чорний хліб і воду пити, і все. І ти дістаєш від того задоволення. Такий імпульс також є, коли ти щось ставиш, оперу імпульс. Такий імпульс є, коли ти пишеш вірш. Такий імпульс є, коли ти це робиш. Якась подія. Подія може бути позитивна, може бути негативна. От з цією книжкою, статті, це є концерти філармонії і оперні вистави. Розумієте? І от пішов, послухав, подивився. Це все оцінив, в тебе якесь враження є, і ти пишеш. В такий спосіб. Ну і ще одне, що часом є велике розчарування і така навіть депресія. Чому я перестав, припинив? Не було часу, я почав їздити по гастролях, трохи там диригувати, більше туди-сюди. Не у Львові. І перестав, хоча було що писати. Справа в тому, що нічого не змінюється. І це страшно депресує. Розумієте, коли ти писати в міністерство, я з 5 міністрами зустрічався за своє життя. Не простячи собі регалії, там чогось, а з конкретними проєктами. Це було тиждень друкував реформ, проєкт реформи оперної, день друкував, польська газета, яка ще, вибачте, кому це все пішло. Один, другий, третій, на колегію обіцяли викладати. Знаєте, нічого не міняється. І в наш час також нічого не змінюється. І тому ти думаєш, що ти як в стіну, знаєте, горохом, чи от як проти лобом сну б'єшся, а воно не міняється. І ці статті тут про то, про то, про то, толку ніякого. Ніяка влада не реагує. Ну, влада – це влада. Але в мене є останній, от в останній момент, дуже великий жаль до львівських кіл інтелігенції, зокрема мистецької. Тому що то, що зараз діється у Львові, в сфері академічного мистецтва, це просто ганьба. Якщо я довідуюся недавно, що в Луганську відкривають другий пам'ятник Сталіну, в Москві зробили ходу сталінську зараз на тему. Коли, ну, взагалі,
побігати по тому всьому, почати, що діється взагалі. Жителів вже більше 6 тисяч мертвих є на сході, коли бульвар Небесної Сотні в Києві. І після того мені блокують не десь там на Донбасі, в Донецьку, а у Львові, як називається, регіон демократії, чогось там. П'ємонт, пардон. П'ємонт. Мені блокує директор опери, диригент головний, художній керівник, постановку антисталінську, я зробив сценарій, розумієш. І ніхто нічого не може у Львові зробити. Ну, розумієте, я вже так, розумієте, це є абсурд. Розумієте? І невідомо, куди волати, до кого ж. Тут хіба що мені один каже, знаєш, це є синдром Ворожиловського стрілка, таке кіно в Росії зробив. Коли попробував то, нічого нема. Він вкупляє тоді рушницю і стріляє просто. Ну це не вихід. До якої зміри оці статті, це є отей. Хоча, розумієте, тому що нічого не міняється. Якщо воно не міняється, це є зле. Тому що нам нічого не світить в цьому світі кращого. І от оця інформаційна війна, яка зараз іде, от в Петербурзі мій знайомий поставив оперу Крим. Юра Олександрова. Я можу назвати її. Це ж не секрет. Це взяв Любомира Коваля оперу, яка в 46-му році дала сталінську премію, називалася «Севастополь». Бездарна опера, то не закинули її. Переробили її на перший сюжет. Перша частина – російсько-турецька війна, друга частина «Севастополь», друга світова війна. І третя частина, знаєте, яка? Фашистський майдан в Києві. І це опера «Мітінг» називається. Юра це зробив. Ми в Маріїнському театрі разом там працювали. Ну, тільки в Кіровському. Він це зробив. Це є власне ідеологічна інформаційна війна. Ясно, що він бреше, він, ну, це зрозуміло. Це такий кон'юнктур. Ясно, що розуміє. Тебе з ним пили коньяк на проспекті, тоді ще називався «Несвободи», отут як в Андроповські часи. Це сухий закон. Він приїздив до Лисика, ставити до Джуана, малював. Ми з Юрою вже знайомимося. Він зараз це поставив. В липні була прем'єра. Я не про то. Я про те, що там вони працюють. Пропаганда оця, на цей зомбоящик, на це населення працюють. Ми не працюємо. І мені у Львові забороняють ставити оперу. Римський Корсаков, російська. Причому тут хитро спекулюють, що це російською мовою. Значить, тут не поймуть. Не справа російської мови. Справа в тому, що це антисталінський сюжет. Там йдеться про це навпаки не антиросійська опера, це проросійська. Це є опричне Івана Грозного в рефлексії 10 століття. ЧК, НКВД, ГПУ, КГБ і так далі. Це 37-й рік, це є Воронки, це є Берія, це є жінки збалтовані, схоплені на вулицях Москви. Оце про це опера. І мені у Львові це не дають зробити. Скільки опера зацікавилася? В Нью-Йорку. Я англійською написав, мені допомогли. Весь цей сценарій, цю сюжет відправив, каже, це буде бомба на цілий світ. Ставка. Приїжджаємо дивитися. Директор заборонив. То вже було. Та не тільки це. Просто я про що говорю, до чого я веду? Що нічого не змінюється, а у Львові повний штир. Недавно я звернувся до одної організації, дуже серйозної, нібито львівської, такої патріотичної, я не буду називати імен. І нічого. Відбуваються знову вечори, ордени, медалі, межа року, фраки, метелики. Все класно. І нічого не міняється. Я зараз різкувати це говорю, ну, а загортати, замазувати нема чого. Тому що час йде і невідомо що. Розумієте? І ця книжка, до якої зміри, це також такий, ну, не то що крик душі, але так, вона багатьом не сподобається. Але більшості в нас сподобається. І я думаю продовжувати, бо це єдине, якщо я не можу взяти Калашникова і поїхати на схід, хоча я ще можу, мені ще там рік до пенсії, може я ще поїду. Але мені здається, що я щось треба робити на своєму місці. Кажу, почни з себе. От я почав з себе. І якщо я йду в театр і бачу палатку, що там стоїть, а тут от на Великій йдуть два пацани сидять візка, без ніг, жінки коло них, молоді, хлопцям років під 30. Жінки відповідно. І двоє дітей. А то.
ну, десь камуфляж, сидять, пиво п'ють, 17-15. Я вже думав послати ці всі статті, вибачте за грубе слово, знаєш, прийду, йолки-палки, що ти нарікаєш? Та треба це давити, тлумити, і треба йти далі. І, розумієте, але одному це робити трудно. Хоча це не значить, що я перестану це робити. Я забагато говорив вам тут зараз. Пане Орисе. Ти вже зачувала, зіпсувала з ким? Ні, з ким, вона то мала. Ну як? Ні, ну там нічого. Навіть розумчу знати, що ти хочеш. Ну бачите, і що? Ну і все порядку.